Кілька місяців цих чотирьох вівчарок навчали в кінологічному центрі Ужгорода. Нині знайомлять з новими власниками. Собаки стануть для військових канісотерапевтами. Дмитро та Олександра – ветерани ЗСУ. Воювали ще у 2015 році. Завжди любили тварин. Доглядали пухнастих навіть на фронті. Одну із вівчарок вирішили взяти собі. І там нам собаки були, і є, з хлопцями залишилось. Я хотіла забрати, але залишила хлопцям. Так що, а ніхто такий головний песик, який тобі завжди як-то допоможе і психологічно, і... У цій сім'ї досвід поводження з собаками мають, а от у Василя хвостатий побратим з'явиться вперше. Повернувся з фронту, як і більшість хлопців, потрібно було мені трішки мотивації в житті і свого стимулу знайти. А як, що може бути краще, ніж надійний побратим? Цих собак привезли волонтери. У них особлива місія. Мають стати вірними друзями та справжніми канісотерапевтами. Каністерапія – один із видів зоотерапії. Допомагає у реабілітації людей з різними психологічними травмами за допомогою собак. Не потрібно робити чогось особливого, а просто проводити час із чотирилапим другом – гуляти, доглядати. Цей метод – досить поширений напрямок психологічної реабілітації військових у США. В Україні поліцейські вперше тренували собак для такої місії. Малінуа – це дуже активна порода собак. Помімо того, що вона дуже активна, вона ще дуже і подобається взаємодіяти з людьми. Тобто їй подобається сам процес, коли людина з нею грається, якось приділяє їй увагу. Нам попалося так, що хороший вік для привчання до команд. Зараз, поки вони цуцики, вони все впитують буквально як губки. І сам процес навчання проходить дуже легко, дуже цікаво і дуже весело, як і для кінологів, так і для самих собак. Щоб отримати таку собаку лікаря, військові пройшли тестування. Три вівчарки самі оберуть собі господарів. Згодом нові власники місяць навідуватимуться в гості до своїх улюбленців. Після того пухнасті поїдуть до нового дому.